Всім привіт! Нова підбірка саморобних приманок для риболовлі на хижу рибу. Сьогодні зробимо такі приманки, як кренки з монет, з такою лопатою, воблер із липи без електроінструменту, чисто все вручну, і блешня вся сезонка. Можна рибачити як взимку, влітку, так і восени. В якості приманка-грушка. Оце це кілечко. За це кілечко цепляємо карабін, і наша приманка служить для ловлі коропа і карася по холодній воді. А за це кілечко то рибачимо на окуня взимку з лунки або літом на рівномірці. Для початку зробимо ось такий воблер без електроінструменту. Всім приємного перегляду! Воблер будемо робити довжиною 60 мм. Матеріал – липа, дощечка товщиною 25 мм. Виріжемо за допомогою лобзику. Наждачним папером підрівняємо торці. Олівцем розмітимо середину нашого воблера. Також робимо розмітку форми зверху. І відріжемо. Також підрівняємо. Робимо розмітку по кутах для зйому. Гострим ножем обережно знімаємо до лінії. Свердлом для бойлів робимо отвір під петлі. Виріжемо місце під лопатку. Саму лопатку будемо робити із монолітного полікарбонату 2 мм. Виріжемо лобзиком і обробляємо на наждачному папері. Лопатку клеїмо на швидку ебокситку. Вага без огрузки 10,2 грам. Свердлом на 6 робимо отвори глибиною також 6-7 мм. Заливаємо свинець. З огрузкою воблер у нас вийшов 14,4 грам. Тобто сам груз для такого воблера становить 4,2 грам. Засипаємо содою з суперклеєм в раковини, які залишились. Потім зачистимо напилком. Цим же суперклеєм змочуємо воблер. Грунтуємо. Користуюсь автомобільним ґрунтом від Mobihill. Із пружинного нержавіючого дроту 0,8 робимо 3 скрутки. Це будуть наші петлі для кріплень гачків і застібки. Промажемо бокситкою і вкрутимо. Вирвати таку скрутку буде вже нереально, розірветься дріт. Раніше вже тестував в одному із відео. Фарби буду використовувати Createx. Можна замінити флюоресцентними автофарбами з балона. Інструментом DOTS для фарбування на нігтях ставимо крапки різної величини. Міцною фінішною бокситкою для воблерів з Аліекспресу наношу тонкий шар і рівномірно розрівняю зубочисткою. Посилання на цю смолу залишу в описі. Потім 2 години обертаємо. Далі ще на 15 годин залишимо міцніти. На виготовлення воблера без електроінструменту у мене пішло приблизно 7 годин. Це не так вже і багато, як для воблера. Вагою вийшов 18 грам.
Воблер заводиться практично зразу. Як можете спостерігати, зараз він грає на місці, під невеличкою течією. Ось так він веде себе по тиховоддю. Воблер вийшов, повільно спливаючи, з робочою глибиною 1,5-2 метри. Якщо треба глибину зробити поменше, то робимо лопатку трохи покоротше. Слідуюча приманка у нас буде також кренг, тільки на цей раз із копійок. Отож, розмічаємо, скільки йде треба зняти, і знімаємо болгаркою зачисним кругом. В одній гривні також проріжемо місце під лопатку. Кернемо і свердлимо отвори. Припаяємо лопатку, тобто 50 копійок. Ось такий копійковоблер у нас вийшов. Те, що він виглядає шикарно, то нічого не сказати. Залишилось подивитись, як він грає в воді. А потім і як ловить рибу. Вага скарб-воблера 15 грам. З приводу гри нової приманки вона є. Хотілося б трохи порозмашисту. Для цього можна спробувати лопатку зробити під іншим кутом. Тепер зробимо всесезонну блешню на окуню. На здвоєному листочку малюємо шаблон довжиною 30 мм. Блешню будемо робити із шматочків латуні, так як цільного товстого листа латуні у мене немає. Складемо з декількох пластин. Верхні пластини будуть трохи покоротше. Ось такий бутерброд у нас повинен вийти. Лудимо і спаяємо. Зводимо кут по центру напилком. А по боках робимо заокруглення круглим напилком. Свердлимо отвори і одягнемо гачок. Ось така блешня у нас вийшла. Якщо плануємо ловити в якості грушки, то трійник треба ставити із опушкою. З люрексу, червоної шерстяної нитки або з шерсті кози, наприклад. Точні розміри блешні. В широкому місці 13,4. В вузькому 8,5. Довжина 32,6. І висота 6 мм. Вага блешні 9,3 грам. Гра блешні при рівномірній проводці для рибалки по відкритій воді. Гра блешні при вертикальній проводці взимку з лунки. Підтримайте український контент лайком і підпискою на канал. Дякую за перегляд. До зустрічі!